пораненого бійця у надтяжкому стані доставили із зони бойових дій у Дніпропетровську лікарню Мечникова. 3 грудня під селом Новозванівка Луганської області 29-річний Іван отримав снайперську кулю у голову. Наразі він перебуває у комі 3-го ступеню, шанси на життя малі. Куля великого калібру залишилася в голові. Діставати її та проводити інші медичні втручання лікарі зможуть тільки тоді, коли стан пацієнта стабілізується. Ми підтримуємо його серцеву діяльність, дихає він за рахунок нашої апаратури і на загал всі життєві функції забезпечують наші лікарі, наша апаратура, наші медикаменти. Наразі є великі зони руйнації головного мозку, але критичного набряку або крововиливу немає. Якщо є можливість врятувати його і врятувати його мозок, ми це зробимо.